24 серпня, 32 роки тому, визначальний день у новітній історії України. Над куполом Верховної Ради знімають червоне ганчір'я з радянською символікою і заносять до зали синьо-жовтий стяг. Так розпочалася ера незалежності. Вона далася непросто, але наша держава виборола шанс скинути радянське ярмо та нарешті розправити крила. Та хто б не сидів у президентському кріслі Кремля, РФ ніяк не могла змиритися, що Україна та Росія не брати і навіть не друзі. Хоча ще 1991-го теза про братські народи не викликала сумнівів та обурення, не бентежили пам'ятники радянським діячам майже у кожному українському місті. Але так звана дружба народів почала давати тріщини ще у перші роки незалежності України. Вони супроводжувалися суперечками про Чорноморський флот. Зрештою, домовилися про поділ. Україні мали відійти 20% суден, але в результаті ми отримали трохи більше 18%. Роззброєння України продовжилося Будапештським меморандумом, укладеним між нашою державою, США, Великою Британією та Росією. У документі йшлося про повагу до кордонів в обмін на гарантії безпеки, які на практиці виявилися недієвими. Україна віддала увесь свій ядерний арсенал, хоча була третьою ядерною країною світу. Послабила позиції України газова залежність від російського «Газпрому» 23 роки тому, як з'ясували розслідувачі проєкту схеми, Київ віддав Москві 11 стратегічних бомбардувальників і майже 6 сотень крилатих ракет. Тоді Кремль списав 275 мільйонів гривень боргів за газ. А нині українці розплачуються своїми життями, бо ця зброя вбиває мирних людей. 2003-й Україна та Росія підписали договір про державний кордон між країнами, де Крим визначений українським. Але боротьба за півострів та використання внутрішніх вод ніяк не вщухала. Росіяни переконалися, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішені. Того ж року країна-агресорка, самовільно не узгодивши з Україною, почала насипати греблю з російського берега до українського острова Тузла. Цей конфлікт іще 20 років тому ледь не переріс у збройне протистояння. Коли до українського кордону залишалося сотню метрів, тодішній президент Леонід Кучма та Путін провели перемови. І будівництво зупинилося. Однак належності Тузли Україні Московія так і не визнала і традиційно волала, нібито клаптик землі споконвічно російський. Ці дії Кремля ще називають пробною війною. Свої злочинні наміри тоді не здійснили, але просунути інтереси сподівалися у 2004-му. Московити робили ставку на Януковича під час президентських виборів, однак не вийшло. Україна обрала Ющенка. Ми вже довели, що вміємо і сміливо мріяти, і наполегливо працювати. Політично впливати на Україну Росія намагалася через газові війни, не раз перекриваючи поставки блакитного палива і диктуючи невигідні умови купівлі. Ще більше загострилися і так уже нетеплі відносини з Кремлем під час російсько-грузинської війни, де Київ чітко підтримав Сакартвело. Ви маєте право на свободу. Наступні вибори, коли відверто проросійський Янукович переміг, стали точкою зворотного відліку початку війни в Україні. Він узяв чіткий курс на зближення з Кремлем, один зі способів затягнути до митного союзу з Росією. У перший рік свого президентства Янукович із Медведєвим підписали скандальні харківські угоди, що передбачали продовження базування російського флоту у Криму до 2042 року. А у 2013-му відмовився підписувати угоду про асоціацію з ЄС, чому були дуже раді у Кремлі, але аж ніяк не в Україні. Так розпочалася революція гідності, і план Московії провалився з тріском. Тоді українське суспільство чітко продемонструвало прагнення рухатися до Європи, а не застрягати у тенетах Кремля. Держава
державні зрадники на кшталт кровосісь і йолок повтікали з країни, а Росія почала гібридну війну, окупувавши частину Луганської та Донецької областей, а ще український Крим. Російська верхівка в Україні свідомо робила усе, щоб послабити боєздатність армії, але з початком російсько-української війни кадрові військові та добровольці взяли зброю до рук, щоб протистояти загарбникам. Тоді ще АТО воїни називали підготовкою агресора до повномасштабного вторгнення і вважали це лише питанням часу. Техніка поїхала. Да, і причому внушительно много її їде. Це питання гостро постало у 2021-му. Розвідники різних країн повідомляли про пересування російської техніки і концентрацію її на кордоні з Україною. РФ готується до нападу, інформували іноземні ЗМІ. Ця карколомна подія, що назавжди відбилася у пам'яті кожного українця, сталася 24 лютого. Там люди ще є? Так, там люди є Путін за понад 20 років правління не сприймав Україну як незалежну державу. Риторика Карлика не раз підтверджувала, Кремль затьмарений імперськими амбіціями і просто так не залишить нас у спокої. Вони планували з легкістю захопити Україну, взявши Київ за 3 дні. Але не вийшло ні за 3 дні, ні за понад 1.5 року повномасштабної війни. Навіть після неочікуваного для московитів українського спротиву там за Поребріком таки не зуміли визнати, що Україна не Росія, а суверенна держава, яка на жодні поступки не піде. А боротиметься до останнього московита на нашій землі. Лідія Середюк, Олексій Тищенко, 5 канал.